Вітаю! Сьогодні у мене для вас тег. Цей тег я подивилася на YouTube-каналі у Amy's World of Fragrance, у Amy. І я залишу посилання під цим відео на канал Amy та на це відео. Але це не її тег, це тег Simply Aisha. Я залишу і на її відео та на її канал теж посилання. У інфобоксі ви знайдете теж відповіді на два запитання, які у мене дуже часто запитують: а що у тебе на губах і що у тебе на нігтях, люди? Все це буде там, але я вам зараз вже можу сказати, це помада від Валентіно, я напишу номер, це помада, це не помада. Це лак для нігтів від Essie, це той, що ми розпаковували з вами Адвент 23-го року, це Fifth Avenue. Коротше, давайте я вам буду розповідати, що там цікавого в цьому тегу, а ви поки підписуйтесь на мене. І я буду трішки гальмувати, бо у мене тут є оці запитання, і вони англійською мовою. Тобто я буду зараз ось їх зараз брати і перекладати. Так що, будь ласочка, будьте зі мною такими добрими. Так, перше, який у тебе аромат Boss Babe Scent? Ну, тобто аромат типо манюня бос. Ну, коротше, бос-баба, отак. Я насамперед хочу сказати, що для мене, на мою думку, бос жінка чи бос чоловік, це не має значення. Має значення, що ця людина це бос. Для тих, над ким оцей бос. Тобто, і вже потім повинно йти, що ця людина це жінка, або ця людина це чоловік. По-перше, ця людина бос. Тобто, це запитання бос-бейб, маличка бос, ну це таке, от, знаєте. Коротше, я вам покажу один аромат, який, як на мене, дуже-дуже підходить під це. Це аромат від Джербаум, і це Оріджіно. Це дуже-дуже класний аромат. Він цитрусовий на початку, він цитрусовий, потім мускатний горіх є. Дуже класний. Тут є розовий перець. Він дуже-дуже супер-супер інтенсивний такий запах. І цей запах, він унісекс, як на мене. Ось він, знаєте, просто посередині. Дуже. Ось мені отакі дуже подобаються. Як на мене, це просто на 100% підкреслює те, що ви бос спочатку, а вже потім ви там чоловік чи жінка. Ось отакий класний-класний запах. Номер два. Який аромат це твій аромат, який ти вдягаєш у кровать, коли ти йдеш спати? Я знаю, що є такі люди, що у них є там один аромат, який для них такий аромат для того, щоб іти в ньому спати. У мене такого аромату немає. Я просто підходжу до своїх ароматів, і той, що на мене так дивиться і каже: давай, пішли разом, то я і обираю. Я можу вам сказати, в чому я вчора спала. Оце той аромат, в чому я спала вчора. Це був Тутті Ківі від Герлен. Цей аромат вже його не роблять давно-давно. Мені дуже він подобається, і мені дуже пощастило купити його на барахольці фінській за 26 євро з пересилкою, бо його вже просто ніде не знайти. Коротше, тут ось таке, знаєте, реалістичне зелене ківі, дуже класний запах. Він такий трішки трав'яний, ківовий, такий, знаєте, соковитий. Ну, просто-просто класний аромат. Дуже він мені подобається. До речі, якщо ви знаєте аромати з ківі, то скажіть мені, будь ласка, які
класні аромати з ківі. Якщо ви хочете сказати Born in Roma від Валентіно, той, що Coral Fantasy, він в мене є. Так що всі, окрім того. Дякую. Далі. Який аромат для тебе це така обіймаю у бутильці? Обіймашка така. Знаєте, це дуже цікаво для мене, але коли я розповідаю про цей аромат, ось я якраз його так і характеризую завжди. Це як такі обійми у пляшці. Це Burberry Touch. Це жіноча версія, ще є чоловіча версія, ще є версія для дітей. Версія для дітей, мені здається, біла. Як воно? Не кришка ж. Ну, коротше, оце біла. І ще є Tender Touch. А це просто touch. Ну, коротше. Так ось, ну не пляшка ж, оце пляшка, оце, ну коротше, кретинізм. Ладно, цей аромат, він у мене не перший. Таких ароматів у мене вже було достатньо багато. І в мене ще є у загашнику, там у моєму теж от такі аромати. Цей аромат, він такий, знаєте, класично теплий. Він такий вас в щось вдягає в тепле, як така, знаєте, як тепла ковдра навіть якась, як тепла ковдра, така тепла термальна ковдра, ось щось таке. Тут є і квіти, тут є і мускус, тут є і фрукти. І це дуже елегантний, класний, дуже збалансовано, суперовський збалансований аромат. Він мені дуже-дуже подобається. Якщо ви його не знаєте, я вам бажаю з ним познайомитися, бо він того просто дуже-дуже вартий. Далі, яке у тебе є секретна зброя масового mass seduction, коли ви когось хочете до себе притягнути. Ось, треба було готуватися, люди, знаєте. Соблазнять? Коротше, я думаю, що ви зрозуміли. Так, що хочу сказати. І у мене є відповідь на це, але я думаю, відповідь це не дуже сподобається людям, хто може чекає і на якийсь там універсальний такий, знаєте, універсальна якась пляшечка аромату. Як на мене, усі всі штуки, усі всі аромати, вони ну не дуже вони працюють. Ну, вони просто можуть доповнювати ваш образ, то як ви там вдягнуті. Але якщо ви не подобаєтесь людині, то я не думаю, що аромат може це виправити. Або одним ароматом можна когось до себе там притягнути. Я так не думаю. Ось, але я хочу ще одну річ сказати, що я дуже довго тестую аромати, у мене є багато всього. І тестувала я дуже-дуже багато ароматів. І ось що я помітила одну таку річ. Ось ми, ті люди, хто дуже любить аромати і тестує різноманітні, ми можемо тестувати аромат, наприклад, з чимось таким, знаєте, щось згоріле, такі запахи. Або запахи заліза, або запахи, ну, якісь не дуже приємні. Є запахи, наприклад, фікалій. Ну, коротше, це може бути будь-що, так? Але мені, як на мене, це мої такі дослідження, це мої такі висновки, що багатьом людям, коли їм подобається запах, цей запах насправді дуже-дуже простий. Це якийсь трояндовий запах, але ну, не тільки троянда, не тільки квітковий,
але не дуже сильні. Це не дуже сильні запахи. Це не є такі, знаєте, то як у Тауер є такі, знаєте, трояндові запахи чи щось таке. Ні, це такі більш-менш збалансовані аромати, і здебільшості ці аромати це не нішова парфумерія, це здебільшості парфумерія, класична люксова парфумерія. Ось. Це, на мою думку, тобто людям подобається аромат, який можна зрозуміти, нормально зрозуміти, що не треба там сидіти, чекати, очікувати, поки цей аромат трішечки там його там перші ноти вони підуть, і там щось у тебе більш таке буде класне, більш ароматне, більш зрозуміле. Так ось, що я вам хочу показати, що цей аромат це Coco Mademoiselle. Це класика. Це класичний, це дуже класний аромат, це дуже елегантний аромат. І цей аромат він притягує до себе людей. Він подобається людям. От такі зрозумілі, нормальні аромати. Я вам скажу, що, на мою думку, аромати, наприклад, як Dolce Gabbana Light Blue, як аромати Guerlain, як аромати Dior, як аромати Yves Saint Laurent, які оці класичні нормальні аромати, у них шанси сподобатися людям, вони набагато вищі, ніж у ароматів у якоїсь там ніші, там де фікалії якогось там супер рідкого страуса чи чогось такого. Ну, тобто, чим простіше, чим зрозуміліше для людей, тим воно буде краще. Ось, так що я вам раджу не дуже з цим всім там, не покупати собі аромати там афродізіак 100%. Спочатку ви на себе їх протестуйте, бо може цей афродизіак, в цьому афродизіакі вам буде дуже неспокійно, дуже недобре, і вам тоді не буде ніякого сенсу виходити в люди в цьому ароматі, бо вам повинно бути комфортно в цьому ароматі. Якщо вам аромат не подобається, то ні. Ось, так, далі. Це ж така дуже дуже була довга відповідь, перепрошую. Який аромат, який вам дуже подобається, але ви не дуже часто і не дуже дуже багато його носите? Я ось вам покажу цей аромат від Dolce Gabbana, який називається Feminine. Я про цей аромат вам вже розповідала. Цей аромат, його вже нема. Давно його зняли з продажу. Цей аромат там біла лілія. Ось. І це дуже такий аромат, який може провокувати головний біль. Так що я цей аромат не дуже часто ношу, тому що і саме через те, що він провокує головний біль, бо він, знаєте, він такий дуже, дуже такий яскравий. Не лаванда, лілія сама ж по собі така, що може прям. Ні. Так що я не дуже часто його ношу у люди. Я його ношу, наприклад, коли я сама по собі вдома. Бо мені ж подобається дуже багато пшикати на себе. 8 пшиків. Ось, і я знаю, що якщо я зроблю 8 пшиків цього аромату, то це буде просто небезпечно для людей, тому я не дуже часто його в люди ношу. Далі, що у нас далі? Який з ароматів ви можете порекомендувати для тих, хто тільки розпочинає ароматну подорож і хоче пахнути унікально? Тут у мене дві є відповіді. Перша відповідь: якщо ви можете, то я б тоді рекомендувала вам краще зробити аромат на фабриці. Якось я вам показувала і покажу ще раз. Якось ми робили у квітні, ми робили з чоловіком на фабриці Молінар у Франції аромати. Цей аромат я його сама зробила. Там у нас був дуже-дуже велика така кількість цих нот. Ми самі
ми обирали самі, там, що ми там хочемо. Там у нас був парфюмер, який нас консультував. І потім ось те, що я зробила, оце тут у пляшці. А воно є. І воно не так дорого, знаєте, воно не так дорого, тому що я не пам'ятаю, але 79 чи 69 євро коштував у цей воркшоп, там, де ви створювали цей аромат. А тут 50 мілітрів, плюс ще була година з парфумером. Але якщо це не є для вас опція, то тоді я вам раджу цей аромат. Цей аромат від Atelier Cologne. Ви вже знаєте, як я до Atelier Cologne відношусь. Я не дуже люблю їх аромати, бо стійкість цих ароматів не дуже класна. Але цей аромат Vetiver Fatale, тут Vetiver, але не тільки він, тут ще є і цитруси. Дуже багато цитрусів, дуже класні. І іноді, коли цей аромат на мені, а він мені дуже подобається, знаєте. Іноді, коли він на мені, я отак голову повертаю, і в мене таке враження, що десь є такі навіть табачні нотки тут, у цьому ароматі. Дуже він класний, він такий сухенький, класний, дуже стильний аромат, просто супер. Якщо можна уявити людину, хто по цей аромат, чи людина, яка б так пахла, то я вам раджу уявити «Доктор Стрендж», фільм з Кембербетчем. І там була монахиня ж вона була, чи буддістка, я не пам'ятаю. Просто перепрошую, я один раз цей фільм тільки бачила. І вона була та людина, яка з часом вправлялася. Я не знаю, щось вона там робила, коротше, руками. І вона була без волосся. Ось. Тобто така андрогінна така жіночка, знаєте, ось мені здається, що цей аромат, він просто на 100% її аромат. Далі, який аромат ти любиш, але є таке враження, що всі навколо його ненавидять? Ну, я думаю, що є просто така традиція чи такий тренд на сьогодні любити ненавидити деякі аромати. Тобто люди люблять ненавидити ці аромати. Ось оце він, як на мене. Це Be Delicious від Donna Karan. Якщо ви були на дискотеках чи в якихось барах на початку 2000-х років, то ви знаєте, що ну просто більшість дівчат пахла або цим ароматом, або Light Blue Dolce & Gabbana, або Кензо, Леопард Кензо або Flower by Кензо, так. Ось, оце. Він дуже класний. Тут є огірки, тут є яблуко, тут є трішечки мускуса. Він дуже класний, він дуже, знаєте, такий легкий, прозорий аромат. І ті, хто кажуть, що цей аромат, він такий не дуже класний, це щось таке страшне. Ну, мені здається, що просто що вони ось у цьому тренді, коли вони люблять ненавидити просто. Або, як на мене, цей аромат просто нема за що ненавидити. І він добре досі продається. Тому що якщо б це було не так, то його б вже давно вивели з продажу і все. А він не тільки дуже добре продається, але ще і йому роблять дуже багато фланкерів. Так що для мене це якраз індикатор того, що він класний аромат і досі він популярний. Далі, який аромат overhyped? Як би я сказати? Як би люди? Який аромат дуже хайповий, перехайпнутий. Коротше, про який аромат дуже йдеться в великий хайп, але він того вартий. Ось. А, і в мене він є. Ось, у мене є отакий Baby Cat. У мене є ще інші віральні такі хайпові аромати, але мені здається, що оцей.
Його дуже багато людей кажуть, що його дуже складно дістати в Америці. Я не знаю чому. Я купила його 75 мл. Ось у мене вже його, ну, він у мене знижується. Я його ношу, мені він дуже подобається. Він подобається людям на мені. Я єдине, про що я пожалкувала, що я взяла його так мало. Мені потрібно було взяти не 75, а 125, але я подумала, що ну навіщо я буду брати аромат, а я ж його ще брала без за тесту. Навіщо я буду брати цей аромат 125, якщо він мені не сподобається, то куди я його буду потім дівати? Ось, так що це класний аромат, і це один з тих ароматів, взагалі одна з тих речей, про які там всі говорять, всі кажуть, що ух, це так класно, так класно. І це одна з цих, про які речі це правда. Бо є такі речі, про які ви там чуєте, що о, це просто супер, це просто супер. Ви купуєте або тестуєте, думаєте, що це супер, це класно. Ну, та ви що? Далі. Номер 10. Які аромати у тебе? Ну, тут написано on the chopping block. The chopping block – це оця дощечка, на якій ви ріжете овочі, наприклад, чи фрукти. Тобто, які аромати у вас готові для того, щоб піти з вашої колекції? У мене такого немає. Мені всі аромати мої подобаються. Деякі аромати я ношу більш часто, деякі менш. Але всі аромати мені подобаються, я всі люблю і ні від кого не хочу збавлятися. Який останній аромат, який ви купили? Оцей аромат. Це дуже класний, це просто такий, ну, це просто позитив. Це Mango Boom від італійського бренду Хелан. Цей аромат ви можете купити в Європі. Я його на Амазоні бачила. Це дуже класний аромат. Він недорогий, він коштує 19 євро, але я купила його ще з знижкою. Манго, це просто манго. Уявіть собі фруктовий салат, такий дуже велика така пляшка, ну не пляшка, а тарілка салату цього, там де дуже велика доза манго. Оце воно є. Це дуже соковито, це дуже просто, це тут так пахне. І ось мені він дуже-дуже-дуже подобається. Це такий просто позитивний аромат. Я не впевнена, що він у мене буде довго жити, бо я просто їм отак обліваюся. Супер класний. Там ще були два інших аромати з цього бренда. Не з цього бренда, з цієї лінії. Там ще був аромат лімонний. Я між ними двома обирала, але вирішила взяти оцей манговий. Бо лімонів в мене насправді багато. І ще один був кокос-м'ята. Мені подобається і кокос, і м'ята, але мені не подобається разом. Бо разом це просто щось таке. Тобто, якщо ви знаєте ці аромати, якщо ви, як я, любите кокос, а я була впевнена, що я куплю не оцей, а отой з кокосом. І ні, це щось страшне. Разом це щось страшне. Далі, номер 12. У нас ще два запитаннячка залишилося. Який аромат у тебе на верху твого віш-ліста? Ну, тобто, такий список того, що ти хочеш купити собі. А у мене немає такого. Я такого все собі ніколи не робила. У мене немає якісь там книжечки, де я там записую все, що я хочу купити собі. Я просто пам'ятаю про те, що я хочу спробувати або купити. Але я вам скажу, два аромати є. Це якраз ті аромати, що я не купила на Чорну п'ятницю. Бо я просто не знайшла добрі знижки на ці аромати. Це Barbary Goddess, це там, де лаванда і ваніль, і це Devotion від
Від Dolce Gabbana це там, де лімон та теж ваніль. Ось оці два аромати, але я хочу їх купити у набірах, парфумовані набіри, оті, що роблять під Різдво, ну для Різдва. Оці я хочу купити, бо після Різдва на них є знижки завжди, і я б хотіла купити собі аромат плюс, ну, чи крем для тіла, чи може гель для душа, отак. А в набірах ось якраз там аромат плюс ще щось є. І останнє запитаннячко, який в тебе один аромат на все життя? Ось це оце він. Ви можете забрати всі мої аромати, краще не треба. Але оце він. Оце він. Це моя улюблена баба. Це Жан Поль Готьє Класік, і це туалетна вода. Я дуже-дуже люблю цей аромат. Він в 90-х роках ще вийшов. Я люблю його більше в туалетній воді, якраз. Бо там є різні версії. Оця мені подобається дуже-дуже. Це біль квіти, це така солодкість. Тут є мед, тут є апельсиновий цвіт, дуже багато всього. Тут навіть є аніс, але він не такий. Не такий страшний, як завжди, аніс для мене. Супер класний аромат. Якщо вам подобається аромат, якщо вам подобається ароматна історія, якщо ви любите аромати взагалі, то ви повинні його протестувати. Підіть у магазин та подивіться на нього. Він дуже-дуже-дуже класний. Я вам дякую за вашу увагу. Ми з вами побачимось у середу. І самки, па-па!